19-річний спортсмен із Білгород-Дністровського району, переможець численних міжнародних молодіжних турнірів Юрій Захарєєв, вийшов до фіналу чемпіонату світу з боксу, який відбувається у Белграді. У півфіналі змагань у категорії до 71 кілограма представник фізкультурно-спортивного товариства «Коло» здолав Серхана Алієва з Азербайджану. У першому раунді судді зафіксували мінімальну перевагу азербайджанського спортсмена – 3-2. Але потім українець перехопив ініціативу та розгромив опонента двічі по 5-0 у другому та третьому раундах. Раніше Захарєєв здобув перемогу над Махмудом Саїдом із Сомалі, Мохаммедом Акбаром із Великої Британії, в бою Сісоком Діає з Іспанії та Асланбеком Шимбергеновим із Казахстану. У фіналі Юрій зустрінеться з Вадимом Мусаєвим, який представляє Російську Федерацію. Бій відбудеться ввечері 6 листопада. Юрій – єдиний український боксер, який пробився до півфінальної стадії.